На Рівненщині під час полювання застрелили чоловіка. Правоохоронці поки вагаються, було це навмисне вбивство чи з необережності. Адже підозрюваний у злочині пояснює, що не бачив товариша, у якого випадково вистрелив. Але пізніше все ж злочин намагався приховати. Загиблому рівнянину було 39 років. Він приїхав з обласного центру у село Глажова Костопільського району до батьків. Зустрів двох товаришів, з якими вирішив піти на полювання. Коли чоловіки наздоганяли звіра, рушниця в одного вистрілила, втім не у дичину, а у товариша. Один із них, 90-го року народження, місцевий житель Назар, вистрілив в сторону свого товариша, але, як пояснює на сьогоднішній день, він його не бачив. Картечу було, попали в грудну клітину даного товариша, який на місці події загинув. Після скоєного двоє друзів вирішили злочин приховати. Гладкоствольні рушниці, які були, до речі, не зареєстрованими, сховали і розповіли правоохоронцям, мовляв, невідома особа застрелила товариша. Втім, така версія не знайшла підтвердження. Підозрюваного у злочині затримали. Сьогоднішній день вже проведені необхідні слідчі дії. Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 5 статті 115. Дана особа затримана в порядку статті 208. На даний час проводяться слідчі дії, слідчий експеримент. Відповідно, рушниці вилучені і буде утримуватися в Костопільському райвідділі. Наразі відкрите кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Правоохоронці припускають, що по завершенню слідства статтю, можливо, і перекваліфікують. У підозрюваного у злочині на вихованні залишилось двоє малолітніх дітей.